Доброго дня, друзі. Марафон «Вибори 2019» продовжується на п'ятому каналі. Насправді ми марафонимо вже тривалий час із одних виборів до інших виборів. Але впродовж двох днів наш канал і прямий канал, і деякий час до нас долучався телеканал «Еспресо», ми проводили спільний марафон, який називався «Стоп-реванш». Відчуття того, що насувається реванш за всіма ознаками, за всіма заявами, воно було дуже стійке. І от сьогодні перший день після того голосування, після вчорашнього голосування за новий парламент, ми читаємо оновлені стрічки. І найсвіжіша інформація, яка виділена червоним практично у всіх колег, які слідкують за новинами, колишнього регіонала Олександра Єфремова відпустили під домашній арест. Рішення суду повідомляється, що тепер от Єфремов буде вдома і далі його справа буде розглядатися от в такому режимі. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, зараз в мене в студії. Пане Володимире, доброго дня. Вітаю вас. Ви завжди приходили до мене в ефір, ми з вами говорили про вашу роботу в міністерстві. Давайте сьогодні про неї також, тільки згодом. А зараз давайте про політичні зміни, які в країні відбуваються. Як ви пережили результати виборів? Якою ніч була? Я вже за останні тижні звик, що робота нікого не цікавить, цікавить тільки політика. В цьому сенсі політично це мені нагадує, знаєте, такий дуже відомий вислів Марка Твена, що найкращий фехтувальник світу не повинен боятися другого фехтувальника світу. Він повинен боятися новачка, який вперше вийшов з рапірою на майданчик. Хоча в українських реаліях це мені нагадує інший твір, відомий, я думаю, що пан Зеленський теж його читав неодноразово, Ільфа і Петрова, коли Остап Бендер, вийшовши на гру в шахи, знав тільки хід Е2, Е4. Угу. Далі були хаотичні всілякі простановки фігур по шахматній дошці. Він навіть не здогадувався, які складні партії він грає, а потім закінчилося тим, що він тікав через вікно цього шахматного клубу, а за ним гналися шахматні любителі. Тому я дуже сподіваюся, що не буде повтор такий в нового президента України, в його партії, яка отримала феноменальний успіх. Останній раз таку кількість або схожу кількість депутатів мали комуністи на початку 90-х. Мені це була відома група 239, або як називали, 239 плюс 1. І це відповідальність. Можна все ще кивати на Порошенка, що уряд Гройсмана щось недоробив, але з кожним тижнем все більше і більше будуть питати люди і очікувати дій від нього. Наразі в своїй сфері я бачу лише указ дорогам відремонтуватися самим по собі. Ну, це, очевидно, закриє ям і це не дасть українцям нових доріг. Нам необхідні дії і тут же Україна чекає, затамувавши подих, коли це матиме місце. Наразі ми маємо факт, що фактично тільки третина, якщо навіть не 20% очільників областей призначені. Все інше – вакуум. Частина помінена вертикалі в Службі безпеки України. Все інше – вакуум. Як швидко буде сформований уряд, жодного прізвища ми досі не почули. Я вже не кажу про програму дій, її немає ні як президента, ні як партії, ні як потенційного проєкту коаліційної угоди, хоча сьогодні вже чутно заяву окремих чиновників що її може і не і партійних представників «Слуги народу», що коаліційної угоди не буде, бо немає потреби, у нас достатня кількість голосів. Монополія – це завжди ризик для країни. Бо, я так розумію, є бажання окремих осіб, які насправді режисують цю всю, на жаль, гру, бо це немає нічого з чистою політикою, просто створити красивий фасад, зацементувати на 5 років президента, парламент, а якщо вийде ще провести дострокові місцеві вибори, коли ще популярність зберігається, ми бачимо насправді, що популярність «Слуги народу» падає, бо Зеленський мав 83% підтримки, пророкували 50% на виборах, він отримує реально 42 плюс-мінус відсотка, і це точно йде тренд в сторону зниження. Їм треба максимально швидко захопити все в стилі таких юних рейдерів 90-х, а потім, як вдасться, так і будуть керувати. Але це точно не буде тривати 5 років з такого підходу до справи, коли немає взагалі жодної логіки дій, немає людей, які ці дії не просто артикулюють і потім самі ж дезавоюють, що це просто думка приватна, а не партії там, чи президента, а має бути все-таки система прийняття рішень і їх виконання. Дивіться, дуже цікаво читати коментарі іноземних аналітиків щодо українських виборів, іноземних журналістів, політологів, які слідкували за цим процесом. Ну, найяскравіші заголовки, що це було вбивство старої політичної еліти. Це найбільше, що мені запам'ятало.
запам'яталося. Потім дуже чітко було артикульовано, що український народ не заслуговує на зміни, тому що фактично невеличка кількість людей прийшла на ці вибори. Тобто українці самі задекларували, що зміни їм не потрібні. Вони пасивно поставилися до цих виборів. Ну і колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більд також написав, що Україна фактично стала президентською республікою після того, як партія Зеленського так от карколомно перемогла на виборах. Наскільки акуратно тепер Захід буде до нас ставитися? Ми завжди опиралися на підтримку європейських країн, дружніх до України, і пишалися цим, і усіляко цю політику налаштовували. Зараз наскільки обережною може бути отакий поворот подій? Україна в цій ситуації безумовно в світовому тренді, і ми дійсно продукуємо зараз несистемні рішення для системної політики. Це і перемога самого пана Зеленського, і віртуальної партії «Слуги народу», які насправді не можуть нічого поки що запропонувати чіткого. Але біда не в цьому. Біда в тому, що ми не можемо експериментувати під час війни. Ми точно не можемо бавитися з коаліцією західною проти Путіна, бо ці ігрища проведуть дуже до простої сумного фіналу. Ми просто втратимо Україну. Я розумію чітко, що Захід підтримує будь-яке рішення українського народу, і вони це одразу засвідчили, як після перемоги нового президента, так і після парламентських виборів, які завершилися вчора пізно ввечері. Але Захід дуже уважно дивиться на дії президента. І це мені говорили як в Вашингтоні, так і в Брюсселі, що слова – це дуже добре, але ми хочемо побачити на конкретні дії, що буде зроблено. Поки що до цих дій можна віднести і сумні речі, такі як атака на найбільшу українську авіакомпанію, одну з найбільших, SkyUp, нещодавні дивні дії навколо найбільшого іноземного інвестора в Україні, компанії ArcelorMittal, навколо заводу «Ковальський», і деякі інші речі, які, скажімо так, бізнесом розцінюються як напіврейдерство або рейдерство з боку держави. Я от швиденько шукаю сьогоднішню інформацію про те, що якраз сьогодні, 22 липня, починається розгляд апеляційної скарги Приватбанку в суді Лондона проти Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова. От так співпало, що у нас формується новий парламент, а в Лондоні Приватбанк судиться, державний Приватбанк судиться з колишнім власником. Я думаю, найцікавіший кейс Приватбанку все-таки буде в Сполучених Штатах Америки, а не в Лондоні. Лондонська справа, вона важлива, і вона матиме довго такі граючі наслідки, але тут ми повинні не забувати про ту справу, яку розслідує ФБР. Я розумію, що вони розслідують її максимально ретельно. Зараз вже аналітики говорять, що наступний парламент – це буде парламент Коломойського. Розділяєте ви цю думку чи ні? І наскільки зараз вплив цього олігарха, на вашу думку, є великий на політичну сферу України? Я думаю, що в першу чергу в інтересах самого Коломойського, щоб ні в кого не було навіть найменшої підозри, що він тим чи інакшим чином впливає на президента або на партію. Водночас цей ризик є достатньо високий, і тут ми бачимо знову ж таки подіях президента. Наскільки він зможе протистояти цьому тиску, а тиск буде не тільки з боку пана Коломойського, який є природнім, історичним, бо у них давні партнерські взаємини, але з боку інших олігархів, які переважно не хочуть бути, скажімо, якимись грантодавцями, чи підтримувачами чи культури, чи історії України, а хочуть примножити свої заробітки. Наскільки буде успішний Зеленський вибудовані такої прозорої моделі, яка захищає в першу чергу державу і соціально незахищені верстви населення, настільки довго він буде президентом. Якщо він, не дай Бог, не приведи Господи, піде на поводу моделі і стане таким лялькою в руках одного чи декількох олігархів, я думаю, що кінець його буде набагато швидший, політичний, аніж він собі допускає. Знову ж таки, ще одна думка, яку я прочитала сьогодні в соціальних мережах, щодо інших олігархів, які там лишаються на українському просторі, Ахметов, Пінчук і так далі. І тут почнеться боротьба, і найбільше зараз думає про своє майбутнє Ахметов. Що скажете? Наскільки ви можете зараз оцінити цю ситуацію? В першу чергу, як відбувається конструювання нової політичної реальності? Це телевізор, це не соціальні мережі. Це чіткий показник, знову ж таки, партія Шарія, яка всіх здивувала, бо це явно русофільська партія, антиукраїнська, україноненависницька партія. Він пропагував свої ідеї виключно в Ютубі. Він там мав декілька мільйонів підписників, але результат є наочний – 3%.
Завдяки тому, що Зеленський був постійним учасником ефірів ключових каналів, в першу чергу 1+1, він отримав свої 40%, на президентських виборах 70% підтримки. І одночасно знищилася влада як така. Цей вплив формується власниками телеканалів. Яким чином вони отримали свої кошти, яким чином вони отримали свої заводи, ну ніхто делікатно не піднімає це питання, хоча, мабуть, би теж варто було підняти, як державне стало приватним. Наскільки Зеленський зможе збудувати модель незалежних ЗМІ, незалежних від олігархів, щоб вони працювали, власне, на самодостатній базі, отримали кошти за рахунок реклами чи будь-яких інших речей, але не напряму фінансувалися тими чи іншими багатими людьми, настільки він буде убезпечений в своєму президентстві. Я не бачу поки що з його боку якихось рішучих кроків. Ми бачимо, що 1+1 домінує як в партії, так і в його особистому спілкуванні, так і спілкуванні Зеленського з народом. Всі ролики сказала, 1+1 і 95-й квартал. Тобто, ну так, але знову ж таки, 95-й квартал без 1+1 – це не той продукт, який вразить чи підкорить населення України. Так? Постійне промивання мізків, якраз доїхав до вас, побачив цікаве італійське дослідження, які показали, що постійний перегляд розважальних передач на телебаченні знижує IQ населення, якщо ці передачі низького рівня. На жаль, продукція 95-го кварталу до високоінтелектуальної творчості не має нічого спільного. Знаєте, от хочу з вами таку тему зачепити, яка особисто мене вразила, тому що багато людей притомних, які займаються там середнім бізнесом в Україні і виїжджали за кордон, і це не люди там села, а голосували за Зеленського на президентських виборах. І коли вони з гордістю говорили, що от ми хакнули систему, ми зламали цю систему. Що для вас, як для людини, яка працює в системі зараз, в системі міністерства, в системі Кабінету міністрів, отаке от ставлення фактично наших однолітків до такої серйозної машини, як управління державою, як політичне управління державою, там урядове управління державою. Чому люди гордяться тим, що вони хакнули систему? Ну, ви знаєте, навіть в мене серед моїх близьких друзів і навіть родини є такі люди, які дійсно заможні, освічені і голосували за Зеленського, що було предметом неодноразових суперечок з мого боку. Але це одна історія. Україні завжди нав'язувався міф держави, яка не вдалася, такий failed state. І я завжди був проти цього міфу, бо я знав, що він штучний для того, щоб показати нашу меншу вартість. Але в випадку сентенції, що ми маємо зараз ситуацію хакнутої держави, так, це правда. Це фактично злам всієї системи і це нівелювання самих інститутів, що є надважливо. Бо інститути потрібні не тоді, коли все добре. Інститути потрібні тоді, коли все погано. Коли приходять люди, які взагалі нічого не розуміють, як функціонує держава, і тоді наявність незалежних сильних інститутів дозволяє державі розвиватися, незважаючи на, скажімо, тиск на неї з боку навігласів. У випадку України ми, як молода держава, не історично, але, скажімо, політично нам важко втримати власне незалежність інститутів. Бо кожен новий президент, кожен новий прем'єр-міністр старається будувати все під себе. Замість того, щоб дати людям можливість сформувати демократичні органи і завдяки цьому бути теж в безпеці. Бо сьогоднішня ситуація ще раз показує, якби був незалежний суд, незалежні правоохоронні органи, ніхто би не боявся переслідування. Зараз всі дивляться, окей, мабуть, якщо я зараз щось скажу не так, в мене будуть проблеми. Переважно мовчать, деякі не мовчать. Якщо ми маємо Офіс президента на чолі з Зеленським, маємо фактично зелену більшість в парламенті, вже зараз 251 народний депутат, за останніми даними цифри можуть змінюватися. Так само Кабмін буде сформований на основі цієї більшості. Очевидно, він також буде пропрезидентський. Всі гілки влади, ну, крім судової, я сподіваюся, будуть пропрезидентські. Чи збережуться стандарти демократії за таких умов в такій країні? І взагалі, як це сприймається на рівні балансування політичних еліт? Ну, ви знаєте, у нас вже було нещодавнє щеплення з Януковичем, так, коли ми бачили, що примітивний, двічі судимий став лідером держави і сформував вертикаль під себе. Ми все там думали, ну якось це воно минеться. Ну, це, напевно, там випадкова помилка, це ще одна випадкова помилка. А потім ми з жахом прокинулися в 2013 році, через 3 роки бачили, що це суцільна помилка. Я думаю, що ми точно не можемо повторювати цей шлях з Зеленським. Він має феноменальну можливість якісно перебудувати Україну. Коли я працював в уряді Гройсмана,
іноземці, які приїжджали в якості експертів, завжди були шоковані. Яким чином уряд напрацьовує рішення, парламент з них не голосує. Угу. Як парламент з них голосує, президент їх не підписує. Зараз такого не буде. Зараз буде повна одностайність. Це або можливість для якісного стрибка, якісного розвитку і росту української економіки 10-15% щороку, або це шлях до диктатури, венесуельський варіант, коли через телевізор включать таку, знаєте, теплу ванну, все добре, доріг немає, зарплат немає, ціни шалені, але ви терпіть, бо ось десь щось колись буде. Треба тоді буде реагувати і, можливо, публічно також. Отакі два шляхи зараз, за таких умов, окреслили ми зараз в ефірі. Друзі, невеличка пауза рекламна, ми продовжимо розмову, Володимир Омелян лишається у мене в студії. Вибори 2019. Ми продовжуємо роботу в режимі марафону. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, у мене в студії. В попередній частині я запитувала про те, як буде розвиватися країна, коли фактично президент, парламент і уряд – всі прихильники однієї політичної сили «Слуга народу». Ну, очевидно, що уряд буде формуватися на основі більшості, і там будуть люди, які є саме виходцями з цієї політичної сили. Оскільки ми говоримо зараз про те, що, можливо, навіть не буде коаліційної угоди, і «Слуга народу», як і обіцяв, має таку моно партію в парламенті зараз разом зі списочниками і мажоритарниками. Якщо аналізувати інші політичні сили, зокрема проросійського напрямку, чому, на вашу думку, велика кількість виборців, більше 20%, віддали голоси за політичні сили, які засівали російськими гаслами? Опозиційна платформа «За життя», опозиційний блок, партія «Шарія» і так далі. В сумі це велика кількість виборців. Ну, знаєте, це об'єктивна реальність України. Я, знаю, стикався персонально, коли часто їжджу на фронт, проїжджаю через недавно звільнені чи трошки раніше звільнені українські населені пункти від російської окупації. Люди зустрічають по-різному. І це ж Слов'янськ, якщо подивитися на результати голосування там, вони, скажімо, неприємно вразять багатьох українців, які, в тому числі сім'ї яких загинули на Донбасі. З людьми треба говорити. І це мені нагадує ситуацію кінця 19 століття, чи другої половини 19 століття на Галичині, коли було повністю русофільське населення, яке думало тільки про Росію, яке не мало самоідентифікації, і була створена так звана «Руська трійця», яка пішла в народ. Угу. І просто піднімала дух, і через 30 років Галичина раптом стала українським п'ємонтом. Донбас теж може легко стати українським п'ємонтом, якщо з людьми говорити, пояснювати і показувати, що Шарікові чи Шарії – це пусті люди, які просто обіцяють, а насправді зроблять тільки гірше в підсумку. Якщо ми будемо терпляче з ними говорити, то буде абсолютно інша реакція. Якщо ми думаємо, що один мітинг, чи один концерт, чи одне звернення по телебаченню, чи там два пости в Фейсбуці, цього достатньо, то ми будемо мати той результат, який ми маємо сьогодні. Російська пропаганда обробляє мізки кожного божого дня. Ми повинні протистояти цьому, в першу чергу, закривши повністю проросійське телебачення в Україні. А це не обов'язково російські канали. Подивіться, що робиться на багатьох українських. Ми повинні вести чітку державницьку політику по висловленню тих чи інших подій. Не через свати, через 95-й квартал, а абсолютно інші, теж розважальні, але державні передачі. Щодо команди Гройсмана. Команди Гройсмана не Кабінету міністрів, не уряду, не міністрів, які працюють донині в уряді Гройсмана, а тієї команди, яку він повів на вибори. Невеликий відсоток, більше 2%, там, здається, я зараз уже не слідкувала, але вчора було 2,2. Чому ви не доєдналися до Гройсмана перед виборами? Ви розуміли, який буде результат? Чи вас Володимир Борисович не переконав? Ви знаєте, я насправді для себе прийняв свідоме рішення цього разу утриматися від парламентської політики. Я залишуся в позапарламентській, бо я розумів, що це той етап, коли людьми керують емоції. І жодна логіка не спрацює. Я себе погано почуваю в ролі шоумена, хоча з іншого боку зараз на естраді дуже багато вакансій, можливо, доведеться піти працювати туди, бо треба шукати роботу, так чи інакше. Але Володимир Борисович прийняв своє рішення, він спробував, це теж важливо. Перший крок його як самостійного політика, далі життя покаже.
Не хватило часу, Володимиру Борисовичу, ви вже вибачте, я хочу проаналізувати його кампанію. Не хватило часу, не хватило переконливих гасел, не хватило оновлення в команді, тому що фактично перша десятка Володимира Борисовича – це люди, які з уряду, які зараз є міністрами, це і Нищук, і Лілія Гриневич, і так далі. От в чому ви бачите тут? Тому що фактично це прем'єр, якого можна вважати успішним, який проводив реформи, який дав 3% зростання ВВП економічного, ну і так далі. Ну, я вважаю, що одна з таких сильних помилок було те, що дуже важко переконати людей, що ти інший, якщо ти всі роки працював в команді, від якої ти зараз відходиш. Угу. І, мабуть, він зробив зараз цей крок, пішов самостійну політику, я думаю, що його наступні результати можуть бути кращими. Бо насправді в нього є гарні здобутки і персонально як прем'єр-міністра, і як керівника уряду багатьох міністрів. Але, знову ж таки, залежить від того, наскільки люди будуть хотіти бачити таких керівників при владі. Окремі рейтинги його як прем'єр-міністра давали суттєву підтримку, але як партія, на жаль, цього не відбулося. Які ви бачите запобіжники зараз для нової влади, щоб команда Зеленського не йшла в інший бік, там, до Росії, не скасовувала основні напрямки розвитку України, як ЄС і НАТО і так далі? Це що? Громадянське суспільство, це закордонні партнери, які будуть приїжджати і вгамовувати цю ситуацію, це, знову ж таки, мітинги і демонстрації, що традиційно українці вміють робити? Ну, дивіться, в першу чергу Зеленському треба почати хоч щось робити. Якщо ми пригадаємо його гасла, з яким він йшов на президентські вибори, то він казав, що 22 березня та, закінчується епоха бідності і починається епоха щастя і процвітання. Це не настало навіть після його інаугурації. Він потім почав пояснювати, що проблема з поганим парламентом, уряд – це є проблема, правоохоронні органи не такі. Будь ласка, зараз вже все таке. Насправді, підрахунок голосів завершується, думаю, це буде швидко. Я вважаю, що наступного дня, після завершення офіційного підрахунку, він повинен скликати Верховну Раду, повинен створити коаліцію і запустити роботу уряду. І це все треба робити публічно. Приклад, Греція. Нещодавно відбулися позачергові парламентські вибори. В неділю голосування, в понеділок прем'єр-міністр і новий кабінет міністрів вже призначені. В них є план дій всього Кабміну і кожного урядовця, і вони з першого дня працюють. Чи не здається вам, що у Зеленського відчувається певний кадровий голод щодо людей, які дійсно можуть щось робити в державі? Не шоу, бізнес, там, одіозні журналісти і так далі, а от реально люди, які створять нову систему на замість тієї хакнутої системи. Тому що, дивіться, ви самі сказали, що значна частина губернаторів не призначена. 11 послів Зеленський відкликає, натомість ми не розуміємо, кого туди будуть призначати. Про міністрів я вже мовчу, посада генпрокурора невідомо, хто буде. Ми знаємо тільки міністра закордонних справ, за якого поки що парламент не проголосував, але наступний, очевидно, проголосує. От як це сприймати? Ну, насправді, кадровий голод – це проблема у усіх керівників і усіх лідерів в Україні. Знайти людей і заповнити всі кадрові вакансії неможливо. Це важкий шлях спроб, інколи вдалих, інколи невдалих. Чому Зеленському легше, ніж нам було в 2014-2015 році? Дуже багато речей вже готових. От, наприклад, по лінії Міністерства інфраструктури розроблено спільно з європейськими, американськими, українськими експертами 19 законопроєктів. Проводиш інфраструктурний день, маєш чудове шоу, злочинна влада нічого не робила 3 роки, ми один день проголосували, і ти маєш абсолютно іншу реальність в інфраструктурі. І це ті речі, які запускають прозорі ринкові механізми. І так по багатьох інших напрямках. Міністерство охорони здоров'я, спорту, економіки. Це все можна зробити як його швидкі перемоги. Захоче він це зробити, це буде тест для суспільства. Друге, безумовно, кадрові призначення. Бо, вибачте, навіть ті очільники областей, які були призначені, коли деякі з них взагалі без постійного місця роботи з 2010 року, а про деяких кажуть, що вони чи то контрабандисти, чи ще якісь інші люди, ну, це викликає величезні питання, а кого ти, чоловіче, призначаєш? І до чого це Україну приведе? Янукович теж дуже багато гарно говорив. Якщо ви пригадуєте, фактично до останніх місяців його каденції він ніколи не відрікався від курсу на НАТО і ЄС. Він міг там відтягнути його, там, можливо, щось в першу чергу, в другу чергу, будувати ЄС в Україні. Але він риторику зберігав про європейську. Питання не в риториці, питання в його діях. От наскільки швидко Україна буде змінюватися, а це відчує кожен громадянин України. Насправді багато змін будуть вже помітні протягом перших 3 місяців.
для кожного громадянина протягом перших півроку. Життя покаже. Колись в одному інтерв'ю я прочитала, що Зеленський сказав, що вони хочуть вести політику так, що якщо вони будуть йти по вулиці, то люди, йдучи на зустріч, їм будуть усміхатися і радіти, побачивши команду Зеленського. Ви як міністр, що скажете? Наскільки ця робота є невдячною? Наскільки ви на собі зараз тримаєте негатив від суспільства за нерозуміння, за викривлення інформації, за відповідальність всієї команди і так далі? Наскільки я пам'ятаю, пан президент сказала на інавгураційній промові, що через 5 років люди не будуть плакати. Потім вже поміняв риторику, що будуть сміятися чи посміхатися. Я радий, що він так трансформується, але якщо він буде робити справжні реформи, то, на жаль, мушу розчарувати, що люди його будуть не любити. Це красиві гасла, нульові тарифи комунальні для пенсіонерів за 70 років. Відмова від МВФ, зниження ціни на газ. Але це гасла. Цього ніколи не буде. І треба теж буде набратися сміливості на якомусь етапі вийти до людей, що, вибачте, я сказав вам неправду. У нас ситуація така, що ми повинні робити реформи, це буде боляче, але в результаті ми отримуємо успішну країну. Ви готові, ви зі мною, рухаємося далі. Поки що ми цього не бачимо, бо, по-моєму, він навіть не розуміє, на якій посаді він ще працює. Давайте поговоримо про все-таки про Міністерство інфраструктури. Останній допис – це ви писали про указ президента про дороги, що можна будь-який указ видавати, якщо немає грошей на будівництво доріг або їх недостатньо, то, в принципі, указами дорогу не застелиш. Але в указі йдеться про те, що Кабмін повинен забезпечити кваліфікаційні критерії, фінансові, технічні вимоги до учасників публічних закупівель згідно кращих світових практик. Тобто там є такі от практичні речі, що маємо рухатися от в світовому тренді. Це була звичайна піар-акція перед парламентськими виборами, оскільки людей турбують в першу чергу дороги, а далі медицина і освіта, і потім війна, на жаль, так склалася в Україні, то треба було показати, що президент переймається дорогами, я підписую такий указ. Там прописані очевидні істини, які і так вже робляться. Угу. Більше з них вже існує і імплементована, але президент вирішив зіграти таким нетрадиційним чином, застелити дороги указами. Ну, це його право, але чи стала хоч одна дорога рівніша від цього указу? Точно ні. Які напрацювання інфраструктурні, які відбулися за ці роки, можуть бути під загрозою? Я, зокрема, хочу поговорити про розвиток незалежних авіаційних перевізників. Ми знаємо, що у нас з'явилися лоукости, і ми вже, фактично, українці, які користуються літаками, хочуть, щоб далі так було, хочуть знати, чи є загроза, що знову буде монополізовано цей простір? Знаєте, загроза реваншу і відкату, вона завжди набагато важча, аніж загроза в позитивному сенсі розвитку країни. Тому що реформи надаються важко, а от якраз відкатати все назад, повернути в 90-ті роки з барсетками, адідасами і бітами дуже просто. Те, що ми бачили першу спробу з Баришівським судом, коли була спроба зупинки SkyUp і українського лоукоста. Зараз ми бачимо окремі такі інші речі, які так легенько прокльовуються, вони дивляться на реакцію. Ага, люди спокійно промовчали, значить ми пробуємо далі. Угу. Є нервова реакція, люди виступають проти. Все-все-все, ми нічого не робили, все нормально, літайте, так ніхто ж не лякав, це так було, просто такий жартик був. От, я переконаний, що для того, щоб нам мати успішну країну, має бути розвинута інфраструктура. Саме для того ми створили дорожній фонд, бо все впирається в гроші. Якщо є гроші платників податків акумульовані і бізнес їх бачить, що це буде стабільне фінансування, не від року до року на депутатські, президентські, прем'єрські дороги, а стабільне фінансування всієї галузі, тоді вони охоче вкладають гроші і вони будують ці дороги. Далі, скільки буде закладено грошей в дорожньому фонді? Наша політика була, що наступний рік 75 мільярдів гривень. За рахунок того, що дорожній фонд існує, в попередньому році це було 35 мільярдів, в цьому році 50 мільярдів гривень, ми вже збудували 7 тисяч кілометрів. Ще порядка 4 тисяч добудуємо в цьому році. Далі це вже кілометри Зеленського. Якщо він зберігає дорожній фонд, якщо він збільшує фінансування дорожньої галузі ще на 10-15 мільярдів на територіальні дороги, буде прогрес. Якщо він цього не зробить,
доріг не буде. Ви працюєте в міністерстві, і за вашою роботою в Україну заходить багато світових компаній, які займаються внутрішніми перевезеннями, це автобусні перевезення і так далі. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз ці світові компанії призупинили контакти з Україною, чекаючи політичного визначення? Так, насправді зараз вони вичікують. В них є намір інвестувати, тому що вони бачать потенціал України і розуміють, що маржинальність роботи в Україні є високою, а ризики вже набагато меншими. Але турбулентність політична, звичайно, змушує їх зупинити багато діючих або майбутніх запланованих проєктів. Ми привели багато компаній, але це початок шляху. І я завжди казав, що іноземні компанії, західні компанії – це не лише нові технологічні місця, це не лише боротьба з корупцією, бо західники платити хабарі українським чиновникам не будуть, але це і захист України фізичний від російської агресії. Чим більше буде тут американських, європейських компаній, тим більше буде флоту і іноземних військових на території України і будуть захищати нас також. Дякую вам за інтерв'ю. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, був в мене в студії. Більше про політику, ніж про роботу в міністерстві, бо такі реалії нашого сьогоднішнього життя. Пан Володимиру, дякую, але мій марафон продовжується тут на 5-му каналі. Згодом побачимося.